А ми продовжуємо бесідувати у студії громадського телебачення «Кременчук» про зовнішнє незалежне оцінювання. У нас була Світлана Олексієнко, головний спеціаліст управління освіти Кременчука. А я представлю нашого наступного гостя. Це Павло Стогній, доцент Кременчуцького інституту Дніпропетровського університету економіки і права імені Альфреда Нобеля, кандидат історичних наук. І з паном Павлом ми поговоримо про те, як ставиться вищий навчальний заклад до зовнішнього незалежного оцінювання. Краще це, ніж були екзамени, чи гірше? От головна думка. Доброго дня, друзі. Я радий можливості висловити свою думку, яка досить давно вже сформувалася і має право на існування. Я думаю, цікаво, можливо, для багатьох. Як викладач, який має справу з тими, хто приходить в результаті, перше в мене враження було – це шок. Ті, хто приходив після ЗНО. Ті, хто приходили після ЗНО, так. У нас є в інституті така популярна спеціальність, на якій є конкурс. І ось після того, як вперше прийшли абітурієнти, по результатам тестування, і там є історія України, і я потім у них, я в них читаю історію України, і практично я просто був шокований низьким рівнем їх знань. І я не міг зрозуміти, вони 5 років вчать в школі, потім готуються до ЗНО, здають, приходять вчать у мене, і в кінці здають дуже високі результати. І мене зацікавило, чому, я почав ставити дурні запитання, кажу, а як так сталося? Ви знаєте, я дізнався, що найвищі бали отримали ті, хто просто тикав, хто пішов спокійно на цей іспит. Я таке, я взагалі не планував, я вирішив просто себе спробувати, я не готувався, я пішов і просто поставив І мав потім розмову з кількома батьками, їх діти, які планували і отримали там менше 124 балів, і просто на рік вони були втратили цю можливість вчитися, отримувати вищу освіту. І, як з'ясувалося, це були учні, які дуже добре вчилися і просто хвилювалися під час тестування. Тобто, парадоксальніша ситуація, що той, хто не хвилюється, а переважно не хвилюється той, хто не вчиться. В нього, мабуть, включається інтуїція. І він просто методом тика, він просто попадає туди, куди треба. І, в принципі, навіть проводились такі експерименти, що четвірку можна було отримати, високий, за 140 балів, просто ставлячи систематично там четвертий варіант відповіді. І отримати високий бал. А от, мабуть, закон подлості, ніхто не відмінив, і от ті, хто добре вчилися, могли потрапити в ситуацію, коли вони отримали низький бал. І взагалі-то, я думаю, що це тестування, воно вже багато років здійснюється, але ніхто не аналізував, в принципі, наслідки, серйозно, критично, так я б так. Ну, там була мета перейти від системи, коли за екзамен там батьки комусь, Тобто припинити корупцію. Так, припинити. Комусь платили, якщо це було, не всіх, я думаю, у вищих навчальних закладах це було, і зробити систему, де це неможливо. Ну, якщо на цей аспект тестування, то, в принципі, можна вважати, що вона вдала, це вдалий такий хід. Але там логіка наступного питання, це якщо, щоб потрапили до вищих навчальних закладів краще. То мій приклад, про який я зараз кажу, то тут не спрацювало. І на сьогоднішній день, в принципі, ніхто не аналізує і не шукає якісь методи, які б, якось компенсували цей ефект, що учень, який вчиться і готується, і додатково, і він іде, хвилюється і провалює цей свій, і на рік він втрачає цю можливість. І той, хто просто спокійно пішов проекспериментувати, набрав високі бали. Ну, гаразд, пане Павло, але ж тоді ми можемо мати якийсь зворотній ефект. Ось приходить студент на екзамен, уявімо, що ЗНО немає, є вступні екзамени. Ви бачите, що абітурієнт зовсім не хвилюється, тобто ви думаєте, що він не готовий, за вашою логікою, так?
і що він прийшов, в нього включилась інтуїція, він зараз буде спробувати заговорити десь там щось. А сидить студент, який хвилюється, тобто, що виходить, значить, він щось знає. Ну, якщо просто буквально перенести цю аналогію на екзамен, то можливо і так, да? Тобто, логічно виходить так. Але, в принципі, викладач, якщо він досвідчений, він завжди бачить, хто хвилюється від того, що ну, очікує високий результат, має на це всі шанси, але просто він така людина. Так? І якщо він підходить, то, в принципі, я як викладач знаю, якими способами сказати якесь слово, щоб зняти цю напругу, і в нього відкривається, і він вільно і спокійно говорить і показує той результат, на який він заслуговує. А чи не важко буде от викладачеві, ну, згадаємо, да, ті часи по 200, по 300 чоловік поступає, це треба 200-300 чоловік екзаменатору, ну, принаймні, хай там половину, хай сотня чоловік. Чи не важко от кожному індивідуально приділити? Ну, важко, ну, в принципі, педагог – це така робота. Це, кожен знає, на що йде, розумієте. І, в принципі, як людина, яка хоче, щоб взяли в знання, я цим діткам, да, цим абітурієнтам, я симпатизую. І це мені надає сил, додає сил, коли я практично з ними працюю. Тобто, я думаю, що особисте спілкування під час екзамену, воно дає можливість ну, якось вирівняти цю ситуацію хвилювання. Взагалі давно знали, що іспит – це шок, це стрес, і він не завжди дає можливість показати результати. Але якщо ти іспит в вигляді тестування, то там неможливо це компенсувати якимось людським фактором, ну, тобто викладачі. Гаразд, який вихід ви бачите? Повернути екзамени назад? Ні, я думаю, що варто шукати, варто не зупинятися на тому, що вже здійснено. Варто проаналізувати саме цей аспект, що і як можна вирішити. І, ну, в принципі, я хотів би сказати, що це, ну, може, така головна думка, про яку я сказав. Я б ще стосовно, з вашого дозволу, сказав би ще багато моментів, які, наприклад, вони, до речі, я сам практичний психолог, це моя друга освіта, і мені це добре видно. То психологи повинні попрацювати над цим над процесом, як відбувається, що психологічно відбувається з абітурієнтом, що можна йому порадити, як йому допомогти саме в цьому питанні. Ну, наприклад, я коли читаю заплановані тестові завдання, я бачу такі кричущі помилки. Наприклад, досить високий відсоток тестів є з часткою «не». І, мабуть, уже лінивий не знає, да, що частка не щитується. Я коли, от я також веду підготовку до тестування в нашому інституті майбутніх абітурієнтів, і коли я такий тест в спокійному стані, ну, тобто, сижу я, сидить там кілька десятків, і вони просто дивляться, вони не щитують цю «не», і зрозуміло, вони гарантовано дають неправильну відповідь. Коли не відбулася революція. Так, коли не відбулася революція. Є питання, які просто, ну, я думаю, некоректно. Є питання, які, знаєте, мають множинну відповідь. Тобто, історики, от, ну, я, да, маю ступінь, я знаю, що там немає однозначної відповіді. Якщо дитина читала додаткову інформацію, там, наприклад, хто почав будувати там Софійський собор, там, Володимир Святий чи Ярослав Мудрий, ну, так, є одні, є другі відомості в літописі, в історики вважають. Може це попутатись в голові? І такі питання, я вважаю, також некоректні. Тобто там багато таких моментів, які у мене, як людина, яка бере цей тестовий зошит, читає, і я б відповів би не так, але знаю, що правильна, да, як у нас в ГАІ є таке, да, в ДАІ є таке, є правильна відповідь, тобто правильна для них, для її програми, але реально в правилах вона інша, да, то вона правильна. Гаразд, можливо, от я так запропоную такі варіанти. Да? От ми, зокрема, говорили з пані Світланою, нашим гостем. Я запитував, чи варто, можливо, повернути в вузи такий спосіб, як співбесіда додатковий. Тобто, щоб, побачивши бали, так, ага, балів абітурієнта достатньо, щоб поступити, але абітурієнт таких 10, а місць 5, не маю на увазі не рівні бали, але приблизно рівні. І тоді екзаменатор, чи навіть ректор, чи провідний фахівець
кафедри, так, сідає і з цих 10 вибирає, хто йому він, ну, тобто він так побачить, можливо, щось. Я думаю, що, в принципі, є сенс над цим думати, але я думаю, що зразу ж у когось виникає заперечення, що тоді корупція повернеться. Ну, от саме такого, да? Тобто ми можемо втратити позитивний аспект, але не знайти. Тобто, я не знаю, немає у мене, ну, такої пропозиції, щоб, ну, як симбіоз одного і іншого. Але я думаю, що, в принципі, на це глобальне питання, над яким важливо працювати, можливо, не одній людині, да, а цілому інституту, десь в Академії педагогічних наук. Ну, можливо, варто пробувати, не завжди звертати увагу, да, чи буде корупція, чи ні, а пробувати. Ось я говорив про це і з вами також поділюся. Знайомі діти-студенти, так? Говорять про те, що в цьому весняній сесії, навесні сесії, вперше вони не чули навіть натяку ні від кого з викладачів про якісь там, про якусь вдячність за нормально складені іспити, хоча інститут такий, ми не будемо його називати, де це як порядку речей було багато років, що треба подякувати викладачеві, екзаменатору, а ось в цьому році взагалі ніякого натяку. Тобто якось оця ось революція свідомості, революція гідності, як її називають, так, вона таки на свідомість вплинула, можливо, і викладачів, і студентів, і, можливо, такі якісь будуть зміни. Як ви гадаєте? Я думаю так, що, в принципі, це не може не вплинути, і частина викладачів, можливо, щиро просто змінює свою позицію, інша просто боїться, і це також добре, коли вони бояться це робити. І якщо так буде, я думаю, що підхід, що кожен обов'язково, да, і це система, він взагалі також потребує окремого розгляду. Якщо у нас це система, а вищі навчальні заклади – це частина ще більшої системи, да? То, вибачте, якщо ми ведемо системну боротьбу з корупцією у всіх ешелонах, то тоді, можливо, і зміниться ситуація, і зникне сама причина, через яку робляться такі порушення. І тоді не буде потреби, в принципі, більшості випадків, ну, а винятки завжди бувають, більшості випадків будуть об'єктивно результати екзаменів показувати, наскільки хто готовий до... Спосіб боротьби з корупцією пропонують встановлювати в екзаменаційних аудиторіях відеокамери, щоб кожен міг подивитися. Це зараз людина. Також, можливо? Да, дійсно можливо. Ще один спосіб, як можливо це знайти баланс між інтересами середньої освіти і вищої при вступі, так, між ЗНО і екзаменами. Можливо, варто більшої ваги надавати атестатам. Зараз його пропонують бал знизити атестатів. Тобто атестат – це також про щось свідчить. Ну, я, до речі, хочу сказати, в принципі, спілкуючись як виконавчий директор освітнього округу, у нас 25 шкіл в співпраці з нашим інститутом, у нас такий великий масштабний проєкт всеукраїнського рівня, то вони кажуть, що з появою ЗНО у учнів зникла мотивація стосовно атестата. Він для них ніякої ролі не грає, тобто в нього ніхто не дивиться. Ну, він повинен бути. Але ось державна атестація, ці оцінки, все, вони не відіграють ніякої ролі. І, в принципі, ну, це я не думаю, що, ну, думаю, що це негативно впливає на взагалі мотивацію до навчання і то, як вони вчаться. Да? Тобто, от, знову ж, виникає отой спокійний собі хлопчина, який просто ставить будь-де і отримує, випадково отримує високий результат. Так і є. До речі, я це пригадую в тому ж інституті, в Полтавському історичний факультет, як, ну, дуже багато із студентів у нас отримували високі оцінки під час семінарів, коли просто говорили, що сперечалися. А коли йшла контрольна робота, то йшли двійки, тому що там вже треба точно дані. Раз повернемося ще до одної такої речі, яка була у радянські часи і мала певне значення, ну, можливо, не на бал, але при співбесідах. Це такі грамоти за певні предмети, наприклад, з історії, чи з математики, за особливі досягнення учнів. Так? І при співбесіді, коли цю грамоту бачили, то вже, ну, ставилось трошки по-іншому. Варто таке повернути в школу? Ви знаєте, я навіть запропоную несподівано для вас, навіть ще більш ширшу систему. Ось зараз школа, вона відображає атестат. Ну, нагадаємо, атестат зрілості. Так? Він відображає лише частину досягнень учня. От, наприклад, учень вчиться, а паралельно він ходить в музичну школу або в спортивну, там досягає
супер результатів, але в атестаті цього не відображено. Тобто, в принципі, ми даємо освіту цілком, ну, це система. І ті ж входять в Міністерство освіти, і ті ж також працюють на єдиний результат. Але чомусь цього в атестаті не видно. Тобто видно лише результати успіхів по тим предметам, які він вивчає. А те, що він позашкільний час, може він досяг там, математику він знає погано, але він в іншій галузі, і в нас ж не тільки наука існує, у нас існує мистецтво, спорт, громадська діяльність, і він там просто суперзірка. Але цього не видно. Тобто атестат зрілості не показує всіх результатів. Можливо, треба шукати якийсь принцип інший, щоб, наприклад, все це враховувалось і в результаті, так, як в нашому резюме, так, скажімо, яке зараз впроваджується в життя, всі досягнення цього учня були видно. І тоді при вступі на роботу або при вступі до вищого навчального закладу його будуть бачити як особистість. Не так вузько, як школа його відображає в своїй діяльності, а взагалі, як він уже сформувався. І тоді і досягнення по дисциплінам, там переможець МАН або є ще якісь отримав нагороди, і досягнення в інших галузях. Тобто от я думаю, що це навіть ширше треба розглядати. До речі, про МАН Малу академію наук береться зараз до уваги якось успіхи? Наскільки я знаю, враховуються так. От, ну, в правилах невеличкі переваги вони надають. Але ось те, про що ви говорили, що так, атестат не відображає всього. От, що робити з тими? Ну, гурток, добре, ми можемо взяти з гуртка якусь інформацію, так, чи з якоїсь спортивної школи, чи з мистецької, і побачити, що цю людину можна взяти там на інститут культури, так, наприклад. Хоча в атестаті там будуть оцінки низькі. А що робити з самородками, які сидять вдома, діти, так, от він може там, йому 17 років, а він програміст на рівні випускника вузу, але математика в нього 2, грубо кажучи, так, фізика 2, і інформатика навіть там якась просто ставлять для галочки. От як таких дітей виявляти? Ну, десь результати їх діяльності вони відображаються, якщо вони тільки не самі не самі для себе це роблять, да? Якщо вони не просто атакують як хакери чийсь сервер для того, щоб відчувати, що вони такі круті. Ну, мабуть, десь їх результати відображаються. І я також думаю, що до речі, стосовно саме сучасних інформаційних технологій, вони дають новий шанс, нову можливість побачити ці здібності. Вони дають новий канал комунікації, так? І новий канал самопрезентації. Тобто людина себе показує. Ну, як хоче, так і показує. Побачимо іноді сторінки ВКонтакті, як вони виглядають. Але, в принципі, звідти також можна взяти позитивну інформацію, якщо це якось узагальнити. Ось в мене була така розмова з своїм сином. Він, до речі, точно так, як ви кажете, він закінчив 4-й ліцей, закінчив Київський політехнічний, але працює програмістом, а вчився по зовсім по іншим спеціальностям. Ну, да? Тобто це той талант, який вже зараз йому дає гроші і більше, ніж я можу заробити. Так ось, ми говорили про те, що такий гіперпроект, де б кожен зміг показати свої здібності в різних галузях. Таку нову генерацію. Взагалі, думаю, що одна з проблем наших громадських – це те, що ми не маємо ефективного механізму, зараз ми про це говоримо, але частково, знайти талановиту дитину внизу, суспільної драбинки, да, де вона там, а вони ж народжуються не тільки в багатих сім'ях, да, вони де хочуть, там і народжуються. Бог сіє, де хоче. Знайти оцю дитинку і допомогти їй піднятися. Я думаю, що країна, яка створить ефективний механізм от такого підйому, вона буде найбільш ефективна в цілому, як країна в цивілізаційному рівні. І ось зараз інтернет, він в кожному будинку. От, можливо, це наш шанс думати в напрямку, як створити таку програму, яка б дозволяє показати всі свої здібності, оцінювати один одного, мати там статуси якісь, і в кінці кінців не бути заангажованим. Тобто ні на яку силу, ні на які там інші, а самі для себе. І ось мені це підказав Майдан. Ну, коли перебуваючи на Майдані, я побачив, скільки талановитих людей. Да? І який у нас брак політиків. Люди є талановиті, які могли б стати лідерами. Ну, можливо, вони чесні люди, тому і не стають політиками. Ну, ось і так, розумієте, тому вони і не стають політиками. Ну, а тут дійсно в нашому суспільстві якийсь парадокс. Тобто людина знає, що, наприклад, от молодий чоловік, він, ну, як
візьмемо, може, так, тих самих програмістів. Він хоче бути програмістом, працювати програмістом, але він розуміє, що йому легше всього поступити, ну, наприклад, на того ж самого вчителя історії, так. І він вчиться 5 років впусту, скажімо так. І це парадокс багато де. Тобто людина, для людини у нас головне просто, щоб був будь-який диплом про вищу освіту. Неважливо який. На жаль. Особливо це при вступі, мабуть, на оці державні посади держслужбовців, де диплом про вищу освіту обов'язковий, але не вказано який. Це може бути інженер-автомобіліст, так, а в виконкомі, грубо кажучи, займатися там водним господарством. От що з цим робити? Як тут профільність якусь? Ви знаєте, справа в тому, що, на жаль, да, от, наша вища освіта не гарантує вищих знань. Не гарантує навіть не знань, а кваліфікації. Угу. Розумієте? Ось я працюю ще довго в вищому навчальному закладі. Я, до речі, попрацював усіх в наших. І я побачив одну цікаву таку деталь. От ті, хто невідмінно вчиться, досить рідко чогось досягають в житті. Тобто, зараз ну, учням зразу, а, от професор сказав, ну, ось я так, вчитися так, не так, буду. Так. А ось оті трішники, потім життя рухається, я зустрічаю їх на посадах, у фірмах, вони бізнесмени, вони до чогось досягли в різних галузях. Я думаю, що ж таке? Що ж таке феномен? Справа в тому, ну я скажу думку, про справу в тому, на мою думку, що вищі навчальні заклади – це переважно установи, де працюють люди, які не вміють вчити, робити те, чому вони вчать. Розумієте? Тобто людина, наприклад, не займається бізнесом, але вона викладає економіку, да? Так, так, так. Людина, яка не вміє сама там… Сама не викладає історії в школі, так, але учить учителя майбутнього викладати історію. От, як історику мені легко порівняти, колись був середньовічний цех, да? Коли приходив там хлопчик, і він став помічником майстра, да? І він проходив весь процес, але він вчився у майстра, тобто у людини, яка все вміє. От все. А не в теоретик. А не в теоретик, да. Не той, хто там, ну, і ми вже кажемо такі ситуації, коли просто приносить книжку і читає, да? Але він добре викладає, але він робити цю справу не вміє. В нього можна навчитися вчитися. Але ж і навпаки, коли спеціаліст висококласний, той самий математик, так, але він не вміє навчити. Не вміє навчити. Ну, треба шукати поєднання. Я в Європі шукаю таке поєднання. І колись у нас в Радянському Союзі, ну, да, колись, в нашій колишній країні, в Радянському Союзі також були такі спроби, да, поєднати виробництво і, ну, так, і навчання. Так, і вечірні факультети були. Так. Я думаю, що десь воно не так просто ліпиться одне до одного, але компенсація. Тобто, я думаю, талановиті, здібні викладачі-теоретики, вони завжди залишаться, вони потрібні, і там є такі фундаментальні дисципліни, які вони на науку повинні бути зорієнтовані. Але певний відсоток повинен бути людей, які вміють і знають, як це розповісти. Ось, приклад, мій особистий, мій батько юрист, і у нас на останньому курсі він викладав кримінальне право, а до цього він працював в міліції. І ось після цього частина нашого випуску, вона пішла в юристи. Ну, на жаль, він тільки тикав мені, що ти не пішов. Да? Ось. І вони успішні, є такі люди і у нас в Кременчуці, які в нього вчилися, після того стали не істориками, не вчителями, а стали юристами. Тобто достатньо було такого людини, яка знає цю роботу, цікаво про неї розповідає і може дати, ну, спрямування навіть в іншу галузь. Пане Павло, давайте на кінець нашої розмови трошки перед керівництвом вашого вузу виправдаємо те, що ви сюди прийшли, витратили свій час. Скажіть, будь ласка, які у вас найбільш затребувані спеціальності? Куди у вас найбільший набір іде, так? І куди ви, можливо, хотіли би запросити? Ну, я хочу зараз виправити трошечки, да, є стереотипна пам'ять. У нас змінилася назва, у нас Кременчуцький інститут Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. Зникло оце економіки і право. Наш базовий університет став класичним, у нас з'явилися спеціальності не економічні, це менеджмент та соціальна робота. І разом з філологією, яка викладалася до того часу, у нас зараз потужний гуманітарний компонент. І навіть десь так, ну не 50 на 50, а 60 на 40 ми вже представляємо. Серед спеціальності економічного спрямування, ну, найбільш популярною залишаються фінанси.
Ну, тому що вона досить універсальна, економіка підприємства, але ну, в залежності від побажань самого вибирають, це мати треба певні такі схильності, і бухгалтерський облік, і маркетинг, і економічну кібернетику, це досить така цікава. А серед нових, ну, я думаю, найбільш такою цікавою може стати для абітурієнтів саме соціальна робота, тому що так, пропозиції на ринку послуг освітніх мало такої роботи, і вона перспективна, тому що ми, в принципі, повинні перетворитися в соціальну державу, а у людей, які займаються цим, повинна бути ну, фахова освіта. Ну, і думаю, що це вже викликає інтерес і буде викликати надалі. Високим рейтингом завжди користувалися наші перекладачі. Тобто досить серйозна підготовка, і навіть наші комісії, які приїжджають, вони вражені. Маленьке провінційне місто і такий високий. Ну, не маленьке і не дуже провінційне. Ну, на їх думку, розумієте? Так, ну, якщо на їх на думку, то так. Що ж, пане Павло, я вам дуже дякую. Нагадую нашим глядачам, у нас був в студії Павло Стегній, кандидат історичних наук, доцент Кременчуцького інституту Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. Дякую, що знайшли до нас час. Дякую вам за запрошення.